Минулого тижня на гарячу лінію санепідемнагляду почали надходити дзвінки від мешканців різних районів Дніпра. Люди скаржаться, з кранів тече жовта вода. Фахівці взяли пробу рідини, наразі її вивчають у лабораторії на відповідність якості. Висновки зможуть зробити лише після оприлюднення результатів. У санепідемнагляді зазначають, така проблема виникає щороку та посилюється саме влітку. Втім, комунальне підприємство «Дніпроводоканал», що постачає питну воду в усі будинки нашого міста, знаходить вихід із проблеми. Щоправда, не фактичний, а юридичний. Замість того, щоб змінювати якусь технологію підготовки води, ставити додаткові очисні фільтри, проводити додаткову очистку, вони звернулися до міністерства і собі урегулювали нормативні показники по кольоровості. В нормі, якби по санітарних правилах, йде 20, вони собі підняли цей ПДК до 35. По мутності – до 2, коли норма йде 1,5. І отже, за рахунок таких дій вони вкладаються у норматив свій, і тут якби вже важко доказати. Якщо буде вже перевищення 35 по кольоровості, тоді можливо лише оскаржувати дії.